15-річна Анастасія Латанська показує одну зі своїх нагород, здобуту за результатами міжнародного фотоконкурсу під час повномасштабної війни. На її фото – стара плівка. Цю медаль я отримала в конкурсі в Лідиці у 2022 році. Приймало участь 77 країн. Якщо чесно, я любила фото з самого народження, я ходила, все фотографувала. А потім я сказала мамі, що хочу ходити на якісь фотоуроки, щоб навчатися цьому. І у 2019 році я пішла до фотокроку та розпочала навчання. Зайшовши в приміщення студії, ностальгує, каже дівчина. Згадує уроки теорії, розглядаючи фотоапарат. Розповідає, в її доробку до 20 нагород – всеукраїнських і міжнародних. Одна з них – третє місце на конкурсі «Молода людина 21-го століття» в Литві, про що їй сповістила керівниця студії. Вечором дзвонить Ірина Сергіївна і кричить: «Настя, ти виграла! Ти виграла призове місце в цьому конкурсі, а саме серія робіт «Мій брат першокласник». Ці фото зробила в період з 2021 по 2023 рік, об'єднавши їх в колаж. Герой робіт – її молодший брат Ілля. Коли мій брат пішов до першого класу, я хотіла зробити цей момент пам'ятним. От, і коли я показала ці фото Ірині Сергіївні, вона сказала, що з цього може вийти якась серія робіт. Війна внесла свої корективи, і вже ми перелаштувалися, і вже цей час зробили таку серію робіт, що і до війни, і от зараз. Ось саме ця школа – це не школа Іллі. Це школа, яка пострадала внаслідок війни. Я хотіла показати це те, що це не стосується лише мого брата, але стосується всіх дітей країни. Я ще не знаю, бачили ми однокласники, не бачили. Ну, мені подобається фотографуватися. Сумно було дивитися на такі розрушені дома, школи. Анастасія каже, найважливіше у фотозйомці – передати сюжет глядачу, його основні сенси. Я захотіла, щоб люди побачили, що таке війна, війна очима дітьми, щоб це не тільки було десь там сказано, але я хотіла, щоб люди побачили і мої світлини, що в Миколаєві це все відбувається також, що як це переживають діти, як на них це впливає. Мати Анастасії, Тетяна, каже, була впевнена, що її донька опиниться серед найкращих. Передбачувано, тому що вона старається, намагається, і, як каже її керівник, що в неї непогані світлини. Ми вже приймали десь, мабуть, п'ятий раз участь. Мені приємно те, що кожного разу ми отримували нагороди. Роботи моїх учнів були високо оцінені. В цьому році прийняли участь три серії робіт, два учасника. На час початку війни в студії навчалися десь більше 50 вихованців. В нас було декілька напрямків. Однак наразі студія не працює. Іноді заняття проводяться онлайн. Завдяки співпраці з польськими та німецькими колегами, каже Ірина Гузій, учні також мають можливість виїхати за кордон та підготуватися до фотоконкурсів. Назарій Рубаняк, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.